Давайте зараз перейдемо до е, Ірану, який закрив свій повітряний простір на тлі погроз в бік Ізраїлю. Wall Street Джорнал нам про це повідомляє. Тегеран випустив попередження для цивільної авіації із закликом уникати іранського повітряного простору у найближчий час. Застереження вийшло на тлі триваючих погроз іранських офіційних осіб напасти на Ізраїль. Пише Wall Street Джорнал. Напередодні держсекретар Шаїнтоні Блінкен під час телефонної розмови повідомив міністрам закордонних справ країни Великої Сімки, що Тегеран може напасти на Ізраїль протягом найближчих 24-48 годин. 24 години від того моменту вже сплили, а може навіть і більше. За словами одного з дипломатів, проінформованого про зміст розмови Блінкена з представниками G7, очікується, що атака Ірану на Ізраїль матиме подібний масштаб до атаки, яка була в квітні. Тоді було запущено одночасно сотні ракет і безпілотників. Ізраїль заявив, що готовий захиститися від будь-якого удару і відповісти на нього. Вашингтон заявив, що допоможе захистити Ізраїль. Іранське застереження для цивільної авіації надійшло о 8.45 ранку за київським часом. Як зазначає Wall Street Journal, подібний тип авіаційних застережень використовується авіаційними органами держав для надання важливої екстреної інформації. По суті, є забороною на польоти для цивільної авіації без будь-яких додаткових. Азівок чи обґрунтувань нагадаю, минулого тижня в Теграні від вибуху бомби загинув політичний лідер угруповання Хамас Ісмиїл Ганія, який був. Присутній на інавгурації нового президента Ірану вважається, що за його ліквідацію стоїть Ізраїль, але це так трохи вважається. І хоча офіційна єврейська держава цього не визнавала. Після цього Іран почав погрожувати проведенням спецоперації проти Ізраїлю в якості помсти в Ірані. Обіцяють залити глибокий а, жаль в Ізраїль. До речі, що до останніх новин, які доповнюють всю цю історію, то тут ми можемо згадати, що секретар Ради, Ради безпеки Росії Шайгу відвідав Іран для переговорів на тлі зростаючої напруженості у зв'язку з можливим ударом відплати Ірану по Ізраїлю за смерть лідера Хамас. Також повідомляється, що Росія терміново перекинула до Ірану ОТРК Іскандер та комплекси Реп Мурманськ-БН. Про це повідомляють ізраїльські змі, і ситуація достатньо цікава. Я нагадаю, що раніше інститут вивчення війни писав про те, що росіянам дуже вигідно розпалювати цей конфлікт на близькому сході, що вони навіть хотіли це зробити, передаючи озброєння. Але, начебто, там як ця тема заглохла, хоча знаючи, що ці чорні канали, по яким передається і енергоресурси, і деталі. В тому числі й озброєння, цю тематику виключати не можемо. Ну і цей візит шайгу, який відвідав Іран, вже теж багато про що насправді говорить.